Скільки річок в Україні? Володимир Лучук. Угорі орли літають, а внизу потоки грають. Невідома горам тиша, буйні води котить тиса. Рине пруд і латориця, черемоші два іскряться. Один білий, другий чорний, кожен смілий та проворний. Під Карпатами Дністер тихе плесо розпростер. Як волошки голубий, у Дністер впадає стрий. А по той бік гір чим дуж, поспішає долом уж. А над ужем кожен знає, місто Ужгород зростає. Крізь Донбас повстерекони, мчить Донець без перепони. Шлях верстає гін загоном, щоб з'єднатись з Тихим Доном. Ось Дніпро біжить невпинний, річка – символ України. На зеленій на Десні – просто диво навесні. І на Ворсклі у Свічадо полтавчанки зорять радо. України крайній пруг обмива західний буг.